Отже, сьогодні ми згадуємо про Батуринську різанину, криваві події 1708 року, коли московські війська жорстоко знищили все місто і всіх його мешканців, незалежно від віку та статі. Про забуту трагедію незабутої столиці сьогодні згадуємо з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. Декілька слів з історії. 310 років тому, 12 листопада 1708 року, гетьманська столиця була взята штурмом і повністю зруйнована московськими військами. Такий наказ дав російський цар Петро І, дізнавшись про перехід Івана Мазепи на бік шведів. За оцінками істориків, загинуло від 11 до 15 тисяч батуринців. Чи був же Батурин приречений? Батурин, як винищення українців, неможливо розглядати в контексті геополітичних проблем того часу. Ця подія була вмонтована у Північну війну. Північну війну, яка тривала понад 20 років між шведами і Московським царством. Тоді було це ще Московське царство. І, звісно, що Петро І мав за своє основне завдання завоювання Східної Європи, а для цього була боротьба за море. Так само, як і сьогодні. Боротьба за Чорне море, за Азовське море, тоді його називали не Азовським, а Озівським морем, і ніхто не називав шведського короля Карл XII, а називали його Карло, так як називають Данило і Лавро. Імена ці обростали нашими суфіксами чи закінченнями. Отже, надто велику ціну було поставлено на карту, і так сталося зовсім випадково, що Україна опинилася центром бойових дій і епіцентром дій. Пригадуєте, ми колись робили з вами передачу про Івана Полюя, який казав, що основний вузол Європи, Гордіїв вузол Європи – це Україна. І від століття до століття ці проблеми повторюються. І, власне, до того часу, поки реально Російська імперія не буде знищена дотла, в Європі не буде спокою і не буде миру, зокрема у Східній Європі. Бо хочу наголосити на тому, що Московське царство стало імперією тільки тому, що було знищено Батурин, а потім сталася битва під Полтавою. Отже, який був замисел Мазепи? І чи цей замисел Мазепи народився випадково і ситуативно? Кожна розумна нація і кожен розумний державник і провідник використовує війну для ствердження своєї держави. Усі найпотужніші держави Європи відбулися або як переможці у війні, або зникли на історичній арені чи на арені політичного впливу як потужні гравці. Нема іншого способу припинити війну, як її або виграти, або програти. Українці тоді війну програли, і ми завмерли як бойова і мілітарна сила на років 200. І відродилися щойно під Крутами в 1918 році. Але я повертаюся до Мазепи. Політики Мазепи, до його союзу із Карлом. Так, до політики Мазепи. Політика Мазепи не є індивідуальною і новоствореною, і нововідкритою. Політика з орієнтацією на північ, з орієнтацією на Балто-Чорноморську вертикаль, з орієнтацією на дружні стосунки зі шведами, Туреччиною і Польщею, є одвічна і починав її втілювати в своє життя ще гетьман Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький після Переяславської ради дуже швидко усвідомив, що Україна потрапила в шалену пастку, що ситуативний договір із царем Олексієм перетворюється для України у катастрофічну кабалу, і відразу ж почав перемовини із Карлом X. Тільки смерть Богданові Хмельницькому в 1657 році не дала можливості піти під протекторат шведів. І нагадаю, що відповідно до Радноцької угоди, саме тоді Богдан Хмельницький виголосив свою знамениту фразу, що межі моєї держави – це межі моєї мови, себто межі руського язика. І тоді, власне, Карл X сказав, ну то тоді руське князівство – це також твоя земля. Звісно, що так. Руське князівство або руське воєводство – як його тоді ще називали, було поневолено поляками ще у 14 столітті. Тому тобто ця ідея зі шведами, вона створювалася, народжувалася так ще при Хмельницькому. От, власне, Мазепа продовжив цю ідею. Так, Мазепа продовжив цю ідею. І Мазепа зустрівся з Карлом на території Могилева, здається,
І там вони провадили перемовини. Востаннє, до речі, Мазепа був в Батурині 23 жовтня, залишив там свій потужний гарнізон. Батурин був надзвичайно добре облаштований і укріплений. Батурином керував полковник Дмитро Чечель, надзвичайно людина вишколена і дуже вірна Мазепі. Батурин мав таку кількість гармат, що, звісно, він міг втриматися на дуже довгий час, якщо би не одна обставина. Якщо би не зрадник. Якщо би не одна обставина, про яку ми, звісно, поговоримо, бо вона дає відповіді на всі ключові питання української історії, яка стає елементом, звісно, що світової історії. Якщо ми говоримо про Мазепу, говоримо про його політику більше на північ, про союз зі шведами, а власне його стосунки із Петром Першим, які Петро Перший адже довіряв Мазепі. Абсолютно. Це такий був хитрий хід, хитрий план. Це Мазепа, це образ, який виписав свого часу геніальний Мак'явеллі, що політик має бути і лисом, і левом, і часом тихеньким курчатком. Тобто він класним був дипломатом, виходить, Мазепа? Він і був класним дипломатом, він був стратегом, він був глибоким мислителем, і найважливіше, пані Наталю, він був закоханий в цю землю. Що йому властиво було потрібно? Він вже був у поважному віці. У нього не було дітей. Він був надзвичайно багатою людиною. Насправді, за часи його Гетьманщина розквітла. За часи його, як слушно кажуть історики, економічне становище Гетьманщини не таке вже й було погане, щоб українці жалілися на царя Петра. А українці мають властивість свої позитиви приписувати найвищій персоні, не гетьманові Мазепі. Тобто, в принципі, Україна за своїм світоглядом, вже адаптованим до імперського мислення того часу, уся не готова була повставати. Їй було спокійно, особливо після доби так званої руїни з легкої руки, цей термін кинув в історичний процес Костомаров. Начебто все вже устабільнилося. І тут раптом, на піку цього устабільнення, з надр душі реально українського державника виникає ця ідея використати північну війну у своїх інтересах і домовитися з Карлом, звісно, що був розрахунок на підтримку з ким? Ну, з одвічним або союзником, або не союзником Османською Портою. І був розрахунок на підтримку поляків. Крім того, у Польщі в цей час був ставленик шведів, з яким через одну пані Мазепа провадив перетрактації. Тобто не самотньо Мазепа повставав проти Петра. Інша річ, що союзники не поспішали підтримати Україну. Ті самі ситуації, які ми маємо сьогодні. Звідки взялася оця страшна трагедія? Меншиков доповів Петрові про те, що Мазепа перейшов на бік Карла, а я би не сказала на бік Карла, Мазепа заявив про сепаратистську ідею України, просто використовуючи війну і використовуючи Карла, 29 жовтня. Петро відразу віддав розпорядження негайно йти на Батурин і брати столицю гетьманську. Спочатку цю столицю думали взяти через перемовини. І не випадково Меншиков надіслав до Батурина зятя, здається, Скоропадського, не пам'ятаю його прізвище, на що оборонці Батурина зреагували надзвичайно гостро, як пише літописець, мало не розірвали його, і відповідь була одна – залпи гармат. Тобто з московитами найкраще говорити мовою гармат – це найрезультативніша зброя. Іншої мови вони просто не розуміють з огляду на свій менталітет. Причому ми вже згадували, що фортеця була дуже добре укріплена. Так, звичайно. Меншиков не втрачав сподівань, що все-таки йому вдасться домовитися із батуринцями. Надіслав ще одного перемовника. Цей перемовник вже просто не повернувся. Вибачте, не пригадую його прізвище. Але, пані Наталю, як каже Демостен, неможливо перемогти зовнішнього ворога, якщо зосереджений ворог усередині. Тобто усередині Батурина, а Батурин тримався 3 дні, була істота, інакше назвати цю людину складно, була істота, яка не поділяла поглядів триматися до останнього. А Мазепа з шведами мали підійти під Батурин. Вони були за 40-60 кілометрів від Батурина. І переправа через Десну призупинила їхній рух. Крім того, надто довго Карло XII, будемо називати його правильно, надто довго він зупинився на території Литви. Насправді у цьому полягає одна із основних причин того, що Мазепа разом із Карлом не міг підійти під Батурин.
Тобто можливо, складається тоді історично зовсім інакше б склалося. Так, складається таке враження, і пишуть історики, що Карло XII не надто переймався тим, що відбувається в Україні. І не надто, мабуть, поспішав. Так, і він не надто Україні. Покладав особливі надії, хоча Мазепа дав йому 20 тисяч багнетів, а він мав своїх також всього-навсього 20 тисяч. Тобто рівну кількість армії давав йому Мазепа на війну із Петром. Та людина, яка насправді спричинилася до загальноєвропейської кризи і загальноєвропейської катастрофи, тому що саме ціною цієї зради було порушено баланс політичних сил в цілій Європі. Ось воно, що таке зрада. Прізвище цієї людини – Іван Ніс. Це був полковник Прилуцький. Простежено, як він рухався кар'єрним зростом, він зробив якусь послугу Мазепі, чи це було пов'язано із поверненням його з полону, я вже не вникатиму в ці нюанси, але, як пишуть літописці, людина була надзвичайно корислива, дуже прагматична, дуже вузького світогляду. Людину хвилювало лише кількість грошей, які вона має, кількість маєтків, які вона може отримати. До речі, Мазепа перед тим нагородив його одним із сіл, він став власником цілого села. Очевидно, йому цього було мало. І, очевидно, ця людина думала, що Батурин впаде. І якщо Батурин впаде, то у падінні Батурина його роль має бути визначна, тому що потім за цю його визначну роль його нагородить особисто Пьотр. Да? Так воно, в принципі, і сталося. І ось цей полковник Ніс виявляє Дмитрові Чечелю, керівникові гарнізону, керівникові Сердюцького полку, а Сердюки – це персональна гвардія охорони гетьмана Мазепи, висловлює своє несприйняття того, що Батурин буде оборонятися до останнього. Його підтримує перекладач, один із перекладачів. За це його, звісно, Чечель приковує до гармати, вбачаючи у цьому, звісно, що державну зраду. Але зверніть увагу, пані Наталю, приковує до гармати і не ризикує вчинити над ним розправу. Як би зробили московити, якщо б в їхньому таборі зачаїлася зрада? Вони б цю людину відразу вбили, правда? Без суду, без жодного обговорення, без всіляких перетрактацій. Чечель не хоче брати на себе відповідальності, знищити полковника, тому що має бути суд. Який суд може бути у час облоги Батурина? Тобто настільки така демократична була позиція? Ні, оця позиція українців, вона, вибачте, вона не демократична, вона дурнувата. Бо коли працює воєнний стан, це треба стріляти в рот без жодних попереджень і без жодних перетрактацій. Ми самі оцією своєю абсурдною поведінкою весь час готуємо зраду зсередини. І ось його приковують до цієї гармати. Мені складно собі уявити цю ситуацію, яку відчитуєш з різних джерел, що він розуміє, або його вб'ють свої вже, так? Або в нього нема іншого способу, як тепер, повідомити ворога, що він прикутий до гармати, і що тут така-то кількість гармат, 40 їх, здається, там було, і що є потайна лазівка. А лазівок було дуже багато. Це ніякі там не двері, як пишуть часом в підручниках, відкрили тобі. Ну, просто двері твоєї хати. Це ж потаємні ходи, та ще й підземні ходи. І ось він, як це, не знаю, як це собі уявити, як він, будучи прикутий до гармати, знаходить якогось там свого старшину Саламаху чи Соломаху, вибачте, як там прізвище це звучало, не знаю достеменно. І цей Соломаха подає вістку у табір ворога. Подає вістку і подає інформацію, як зайти у Батурин. І це сталося... Тобто цього зрадника був ще й помічник зрадника. Ну, це ж святе. У чому полягає сила зла? Сила зла полягає не в тому, що є хтось один злий. Сила зла полягає в тому, що тому злому допомагають мільйони. Тому що такий один страшний, він реально один страшний. А решту це все, як казав Франко, хробацтво. Це реально цей старшина Соломаха, це як хробак. І у другій годині ночі, здається, у другій годині ночі, якщо я не помилилася, московське військо зайшло до Батурина. Впродовж двох годин місто було взято.
А до речі, от напередодні з'явився ще маніфест Петра. От, власне, що робити столицю? Негайно атакувати столицю, поки шведи не прибули на допомогу, замучити всіх, незалежно від віку і статі, а після нелюдської різанини силою вивів жінок, які ще залишалися живі, той же Меншиков. Да? Він забрав звідти важкі гармати, а було їх близько 40. Так само по-варварськи розорив і спалив все місто та млини. От дуже вам дякую за цей акцент, що він видав маніфест. Угу. Хто цей маніфест друкував? Відразу виникає запитання. Хто цей маніфест поширював? Вибачте, це ж не по нету скинути зараз електронною поштою на Твіттері, правда? Це ж хтось мав це все зробити, це ж мало якось дійти до людей. До речі, Гетьманщина не знала, що буде повстання. Полковники були розгублені. Мазепа міг попередити полковників попередньо про повстання? Ні, він боявся також зради, правда? Тобто це все чинилося таємно. Стародубський полковник Скоропадський довідався про чин Мазепи 29 жовтня. Так? А тут, як ви кажете, Петро І вже робить маніфест. А маніфест друкували в Києво-Печерській лаврі. І цей маніфест у кількості понад 600 примірників саме православне духовництво масово і поширювало. Саме церковники оголошували про те, що треба ставати на бік Петра. Ось ви маєте зраду основних ідеологів. Дуже сьогоднішні українців, події нагадують. Дуже сьогоднішні події, які сталися 300 років звичайно, тому. Чиїми ідеологічними руками це все робилося. Далі, пані Наталю, подумаємо, скільки років минуло від часу Переяславської ради. Від часу Переяславської ради минуло понад 50 років. Це означає, що витворилося покоління холуїв. Покоління холуїв, які лягали вже під чужу політику, не польську. Під польську було кому лягати також. Виховалося покоління тих холуїв, які вже лягали під московську, під петровську політику. І Петро за це дуже щедро платив, тому що його політика була батогом і медяником. І дуже найважливіша подія, яка сталася 12 листопада. А 12 листопада, коли Батурин було знищено дощенту, близько 14 тисяч осіб, як ви правильно сказали, з тих 14 осіб це половина приблизно мешканців Батурина, інша половина – це саме українське військо. Врятувалося, кажуть, що 1000 військовиків і понад 100 сердюків. Усього сердюків, здається, було 300. Але я до цієї страшної події, яка пов'язана із церковниками, бо їх інакше назвати неможливо. Я до цієї події, що 12 листопада відбувся процес анатеми над Мазепою. А перед тим, як ви слушно про це було говорили, голову Чечеля і голову очільника, так би мовити, гарматного відділу, вибачте, сучасну термінологію Кенісбека, здається, було його прізвище, було почиплено на шпилях з виколеними очима. До цього вони були колесовані. Чечель був колесований у Глухові, в Конотопі був колесований, померлий від ран його заступник, німець Кенінгсек, про якого так. Ви тільки що слушно зауважили. Декого взято в полон, козаків, сердюків калічили, четвертували, після чого прив'язані до дощок трупи пускали сеймом, щоб сповістити про взяття Батурина. Так, ми, власне, їх поминаємо і дякую за цю свічечку, але мало хто знає, що Чечель утік підземним ходом. І знаєте, куди утік? Утік до свого кума. А знаєте, що зробив його кум? Кум здав його. Також зрада. А як же? Кум здав його Війтові, а Війт доніс куди треба. Тобто Чечель насправді мав всі можливості врятуватися. Це страшно аналізувати, але я повертаюся до цієї анатеми. Щоб цю анатему оголосити, треба було притягнути до Глухова, бо вже Батурин спалений, вже столиці немає. Тепер вже є друга столиця, яку оголосив Петро. Петро кличе до столиці полковників. З полковників з 20 прибуває лише 2. Дякувати Богу, як кажуть галичани, що тільки 2 прибуло. Але прибуло. Серед тих полковників, які прибули, був Скоропадський і був Полуботок. Про Полуботка ми з вами передачу робили. Полуботка потім міфологізували в зв'язку із його золотом, але цього вчинку подарувати йому також неможливо. Отже, вони прибули до Глухова. 12-го числа у Глухові, у Троїцькій церкві, було оголошено анатему Мазепи. Чиїми руками? Привезено під конвоєм, під опричниками, як тоді називали, у супроводі опричників було привезено митрополита Київського Кроковського, Йоасафа Кроковського. Але, оце вже, напевно, світлий епізод у цій страшній історії, Кроковський не виголошував сам анатеми.
Кроковський не підписав документу під тим, що анатема Мазепі оголошена. Анатому Мазепі оголошував якийсь там протопоп. Що це за термін, хай собі мастять голову ті, які на тому розуміються. Протопоп на прізвище Новгород-Сіверський, до речі, на прізвище Заруцький. Він особливо був витіюватий у знущанні з Мазепи. Сама процедура анатеми була абсолютно в стилі московитів. Вони тримали в руках свічки, перед тим запорошені сажею, виголошували текст прокляття Мазепі, мали опудало Мазепи і тоді виволочували його із церкви. Але їм цього було мало, пані Наталю. Після того, як вони оголосили цю анатему Мазепі у Глухові в Троїцькій церкві, яка не вистояла, згоріла, хоч як намагалися цю церкву відбудувати, це було неможливо, вони потім анатему повторили ще і в Росії. І там анатему в Росії вже оголошував галичанин Єворський. Ще один Юда, вже Юда із Галичини, який тоді був. А їм потрібно було принципово двічі повторити про цю анатому? Так, їм потрібно було показати цього страшного зрадника. Тобто, пані Наталю, це не була анатема Мазепі. Це було прокляття самостійницької ідеї Мазепи. Це була анатема всім українцям. Але весь жах полягає в тому, що українці потім самі почали собі оголошувати прокляття. Тобто реально українська національна ідея завмерла щонайменше до часів Тараса Шевченка. І щойно Шевченко на початку першій третині 19 століття вибухнув своїми ідеями «Поховайте та вставайте кайдани порвіти і вражую злою кров'ю окропіти». Все, українець перестав бути воїном. Пані Ірино, до речі, Шевченко у своїй поемі «Великий Льох» описав події в Батурині. Можу зачитати декілька, звісно, декілька рядків. Цареві московському коня напоїла, у Батурині, як він їхав Москвою з Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних, коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. Українці мають розуміти ще одну річ, що саме через зраду носа і через зраду кума Чечеля і через інші зради Московське царство почало називатися нашим з вами іменем – Росією. Тому що Росія – це грецький варіант нашої історичної назви Русь. Так, український зрадник народив Російську імперію. Тобто, по суті, поразку ми тоді отримали, і ідея Мазепина не склалася про союз із Швецією, про відродження української держави і незалежності. Елементарно через зрадництво? Елементарно через зрадництво, це по-перше, і елементарно через те, що союзники не усвідомлювали, якою загрозою для світу є Московське царство. Поляки були перейняті своїми внутрішніми чварами, бо вони все-таки потім було забрано цю креатуру від шведів на посаді польського короля. Турки також не поспішали, цар їх практично московський купив, так само, як і купив татарів. Україна залишилася на одинці зі своєю трагедією, але Мазепа було вбито, проте не було вбито мазепинської ідеї. У цьому полягає наш основний урок історії. Сьогодні, звісно, ми згадуємо всіх 14 тисяч замордованих жертв. І сьогодні ми говоримо про основного юду української історії Івана Носа. У нас таких дуже багато, як і в історії інших народів також. Але ми говоримо про інше, про незнищенність української самостійницької ідеї, про незнищенність соборної української ідеї. Тому що основне завдання Мазепи було це злучити докупи правобережну і лівобережну Україну. І він про це писав у своєму знаменитому творі 1698 році «Дум». Тобто, якщо хтось хоче знати політичну програму Мазепи, то най собі прочитає ту думу. А звідки ми маємо ту думу? А думу маємо ще через одного зрадника – Кочубея, який робив доноса на Петра, на Мазепу Петрові І. І якщо б, пані Наталю, не було цього доноса, то, можливо, до нас би не дійшла дума Івана Мазепи. Тобто, історія – це надзвичайно парадоксальна річ. Мій тато все казав – нема злого, щоб на добре не вийшло. І реально нема злого, щоб на добре не вийшло. Нам показано, небо показало нам страшну роль Юди. І як Юда може на 200 років затримати розвиток країни, і як неможливо знищити прагнення цієї країни бути собою. Власне, про самі наслідки. Петро І спорядив каральну операцію, яка знищила козацькі залоги на Дніпрі і Чертомлинську Січі, потопила річковий козацький флот. І ще один був наслідок. Українці вперше стали емігрантами. Українці подалися в еміграцію. Але українці не скорилися, тому наступник Мазепи Пилип Орлик організував похід на Україну.
щоб визволити Україну з-під влади Петра. Ви уявляєте, яка це одержимість, яка це послідовність, яка це гідність і яка це висока постава. І чому Пилип Орлик не переміг? Та тому, що в останню мить йому зрадили татари. І знову зрадництво. Зрадили татари, які робили це послідовно і системно. Татари почали страшно спустошувати Україну. І українці, подивившись на те, як союзник Пилипа Орлика знищує їх, повернулися проти Пилипа Орлика. Тобто, чи свідомість українців тоді готова була вмістити ідею власної держави? Запитання риторичне. Тому наступні покоління працювали на те, щоб ця свідомість здатна була вмістити ідею своєї держави. Ну, з приводу ідеї, мазепинської ідеї самого Мазепи, власне, він тяжко сприйняв те, що сталося. Так. Він плакав, коли дивився на спалене місто, спалену столицю, і встиг втікти до Молдови, де він, власне, і... Він плакав, що сльози, коли крові мало, каже Леся Українка, і плачте перед Богом, але смійтеся перед людьми. Він відразу зібрав раду велику, і на тій раді сказав, що від Різдва починаємо наступ на Московію. І відразу знову ж таки звертався до своїх союзників, щоб готувати похід на Москву. І вивершенням цього стала так звана Полтавська битва. Полтавська битва 27 червня, на жаль, розставила вже крапки над «і» у тому, що у цей період народилася інша потужна держава, що називалася Російська імперія, і наступив невеличкий антракт. Ну, з огляду на вічність, невеличкий антракт в українській історії і антракт в українській самостійницькій ідеї. Дякую вам за розмову. Ірина Фаріон була гостею нашого ефіру. Ми згадували про Івана Мазепу і страшну батуринську різанину. Дякую вам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському далі, не перемикайтеся.